листі із припайними твердосплавними пластинками має свою особливість. Особливість в тому, що твердий сплав має основну негативну властивість, що він боїться навантажень яких? На згин. Він дуже прекрасно працює на стіс. Відповідним чином ми повинні робити так, щоб вершинка листя не сколювалася. Тому передбачається в даному випадку якісь фасочки з кутом, заднім кутом альфа майже рівним нулю, там пару хвилин, так? Але невеличкі, а далі йде задній кут. Також передбачається всякі фасочки на передній поверхні. Хто колись тримав різець з змінною пластинкою, там всюди є фасочка, так? А потім йде передня поверхня якоїсь конфігурації форми. Якщо ми обробляємо взагалі чавунні поверхні, так, дуже корці, то де передбачається фаска з кутом гамма мінусовим, з кутом гамма мінусовим. От тут теж маємо кут, бачите, мінус 45 градусів. Ну, шорсткості, то вони такі і є, лишиться без змін, так?